днями Артем отримав п'ятий блок хіміотерапії, після чого буде відпочинок невеликий, потім буде шостий блок, і потім буде ось та операція дороговартісна і дуже болісна, і дуже важлива, про яку ми говорили минулого разу. Після операції ще буде десь від 8 до 11 блоків хіміотерапії, і потім будемо сподіватися на повне одужання Артема. Він пройде реабілітацію, напевно, що в одній з європейських країн. Маленький хлопчик із великим серцем та силою духу. Попри страшний діагноз, юний волонтер продовжує допомагати тим, хто опинився у біді. Навіть тоді, коли допомога потрібна йому самому. Частину коштів, яку зібрали усі небайдужі, сім'я Артема віддала іншому онхворому подолянину. Владиславу Явориню у травні виповниться лише 5 років. Та хлопчик вже встиг перенести складну операцію. Днями в інституті імені Філатова йому видалили око. Збираємо кошти на порятунок саме цієї дитини. Почувши про біду Владиславчика, сім'я Харченко люб'язно зголосилася допомогти йому в лікуванні. Частину коштів, які ми зібрали для Артемчика, сім'я передала для Владислава на його лікування. За словами волонтерів, саме Артем та його історія стали поштовхом для порятунку хворих дітей та дітей із регіонів, де ведуться бойові дії. Туди мистецька сотня їздить не тільки із концертами, а й надає гуманітарну допомогу. За весь час роботи з дітками ми в Луганську область привезли понад десь 3-4 тони допомоги, а саме продукти харчування, одяг, побутова хімія, засоби особистої гігієни, книжечки, малюнки, іграшки. В Кремінне ми привезли 80 теплих курточок. Дітки були неймовірно щасливі, всі дітки світлі і, на жаль, там немає жодної здорової дитини. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.